Гинуть люди, дотичні до подій на Луганщині та Донеччині і в мирних містах. Днями вбили відому в Нікополі волонтерку Анджелу Мончинську. За попередньою інформацією, 51-річна жінка працювала адміністратором в одному з підпільних ігрових залів міста. Саме в стінах закладу і стався злочин. За версією слідства, її колега, 25-річний охоронець казино, серед ночі напав на жертву, заволодів коштовностями, ймовірно, зґвалтував жінку, а потім ще й влаштував пожежу. Поранена адміністраторка встигла викликати підмогу. З місця пожежі постраждалу у вкрай тяжкому стані госпіталізували, де вона невдовзі померла, до тями так і не прийшла. Підозрюваного вдалося затримати на місці злочину. Він сам став заручником вогняної пастки. За скоєння особливо тяжкого злочину йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Чоловік спочатку вчинив розбійний напад, завдав жінці чисельних тілесних ушкоджень. Після того з метою приховання слідів злочину намагався підпалити приміщення, в якому знаходилась потерпіла. Однак внаслідок задимлення йому самому стало зле, і він знепритомнів. За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження – за частиною 2 статті 115 та за фактом розбійного нападу.